Олена разом із сином Єгором уже декілька днів лежать в ортопедичному відділенні Центру матері та дитини імені Руднева. Мати каже, доводиться часто ходити на процедури і не завжди є можливість зачиняти за собою двері. Тепер цю функцію виконуватимуть доводчики. Говорить, хоч і дрібниця, а все-таки додає комфорту. Раніше, коли лежали, то нам тяжело було двері відкривати, так як не було дополнительних цих наводчиків. Сейчас вот мы часто выходим, очень удобно, практично, что сами двери закрываются, нету ни сквозняков. Ірина приїхала з дитиною на лікування аж із Нікополя. Жінка каже, така система значно покращить умови перебування у відділенні. Тут чимало пацієнтів з травмами опорно-рухового апарату, і протяги для них шкідливі. Двері постійно знаходяться в движенні. Я думаю, все-таки це удобно і для самих врачей, і для посетителей відділення, для діток, ну, для всіх, в общем. За словами дитячого ортопеда-травматолога Антона Чорненького, завдяки поліпшеній дверній системі вдається убезпечити маленьких пацієнтів від захворювань перед операцією. Не всі люди обачні, закривають за собою двері та виникають протяги, які не завжди корисні нашим дітям. Вони можуть захворіти, а їм не потрібно хворіти перед оперативним лікуванням. Ініціатор проєкту Сергій Ковалевський. Підприємець вирішив у такий спосіб допомагати громадським організаціям, лікарням, школам та дитсадкам. Буде зберігати тепло, або холод, наприклад, якщо це буде в літній період кондиціонування, тобто не буде жарі заходити літом, а зимою не буде заходити сквозняк, не буде заходити холод через двері, тобто двері буде автоматично сама закриватися. Плюс пацієнти, які можуть знаходитися в палатах рядом з цією дверью, вона не буде громко закриватися. Благодійний проєкт вирушить Дніпром. У планах обладнати двері сучасними приладами у домі Малюка на Петрозаводській. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».